Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, огород, цветы. Мира вам и добра. Что у нас в теплице, спрашиваете наши подписчики. И мы сейчас вам покажем. Сегодня 14 сентября, смотрите, что у нас в теплице. Готовимся к тому, чтобы уже в конце сентября месяца собрать полностью урожай. И, естественно, до этого времени еще у нас вырастет редис. Он у нас здесь на маленьких таких островках. Растут у нас перцы еще. Вот таким образом все выглядит. Перчик. Перец полет мне нравится. Он не очень высокий. Хотя несколько семян в этих семенах есть. Другие попали семена, они высокие растут. Это полет прекрасный, а этот рядышком, вот этот, это совсем другой сорт. Вот, высокий. Постоянно собираем урожай. Вот. Сейчас попробую с этой стороны вам показать. Баклажаны уже на выходе, тоже стараемся уже закончить сбор. Собрали, сейчас переработка очередная. Вот, листья убрали для того, чтобы побыстрее уже созревали плоды. Вот, прекрасный перец. Кстати, уже видно очень хорошо по поводу мульчи. Видите, ее становится намного меньше. Земля уже открывается. Вот. Вот таким образом у нас в этой теплице продолжают еще расти перцы. Видите, до потолка добирается какой-то сорт. Непонятный в семенах полета попался. Вот. И полет продолжает свой полет успешный. Ну, до конца сентября нужно будет завершать вот эти все наши выращивания в теплице для того, чтобы закопать еще органику сюда и подготовить почву для подпосев сидератов. Ну, здесь видите, как хорошо редис без... Можно и сидераты не сеять, но вот такая у нас картина. Баклажаны продолжают свой полет. В этом году у нас такие вот рябушки. Очень вкусные, кстати. Вот. Такая картина в этой теплице. И тут вверху еще сколько вам перцев. Красивый перец. Ну, а теперь пойдем в другую теплицу. Чем прелесть теплицы? Что здесь? И ветер уже был, и дождики, а здесь все в хороших условиях проживает. А в этой теплице продолжают расти огурцы. У нас очень высокая влажность, и поэтому нужно будет обязательно уже обработать триходермином, раствором с триходермином, фитодоктором. Была обработка гоупсидом, но уже неделя прошла, поэтому нужно будет продолжить защиту для того, чтобы иметь еще урожай огурцов. Кстати, залетают в теплицу пчелки постоянно. Вот они, наши пчелки трудятся, собирают нектар. Вот, настолько тепло, 27 градусов сегодня. Идут дожди, ночью дождь был, выпадает 10-15-20 сантиметров. Вот. А в теплице, естественно, здесь можно поливать и регулировать вот эти все процессы, связанные с поливами. Потому что сегодня уже будет период водолея, уже начался, поэтому поливать нельзя, а на улице дождь продолжается. Ну и помидоры у нас в этой теплице. Вот они все не созревшие. Созревшие уходят на переработку постоянно, ну и на кухню.
Вот здесь у нас малинка стар. И вот такие интересные помидоры. Капельки Мадрид. Они тоже продолжают все созревать, нарастать. Вот интересные они, помидоры эти. На рынке они продаются как ананасные. И очень дорогие. В 2-3 раза даже дороже, чем обычные помидоры. Вот. И смотрите, насколько они очень урожайные. Плодоносят и плодоносят. Вот здесь еще куст. Насколько хорошее это дело, теплица. Потому что можно... Вот-вот, они у нас созревают, продолжают созревать. Мадрид. По-народному я их называю капелькой, потому что форма как будто бы капельки. Вот смотрите, капелька вот-вот должна капнуть. Очень вкусные. И видите, допоздна они растут в теплице. Здесь же у нас еще кустик капельки. И вот эти номерные, красненькие, маленькие, с темными такими черными бочками. Они тоже плодоносят, растут. И там в уголочке еще у нас. Просили показать, я показываю все. Здесь у нас малинка стар и вот эти номерные. Здесь их просто семейка собралась. Ну и вот здесь тоже вот эти мелкие. Ну и малинка стар. Малинка. Очень хорошие помидорки. Но в этом году они у нас помельче. В прошлые годы были намного крупнее эти помидоры. Ну, вот такая ситуация. Везде все растет, плодоносит. Это теплица. Открытый грунт, там уже все у нас закончилось. Вот такая ситуация у нас в теплицах. Просили показать, мы показали. Все. Здесь продолжается период, но нарастание и созревание урожая. Но дело в том, что тоже нужно будет уже думать в конце сентября о том, чтобы завершать сезон и готовить почву. Обязательно готовить почву к следующему сезону. Вот я хочу показать. Видели, когда мы насыпали здесь солому, слой 15 сантиметров. А сейчас у нас, видите, что творится? Уже во многих местах земля видна. То есть солома переработалась, и сейчас вот такая ситуация у нас. Ну что же, мы завершаем на этом наш обзор наших тепличек, которые позволяют нам получать урожай допоздна, иметь свои витаминные овощи. Видео подготовили Раиса Горяченко, Александр Волик. Всего вам самого доброго. До новых встреч на нашем канале в новых видео. Вітаем вас, шановні підписники та глядачі. Нас запитують наші підписники, що у вас в теплицях, чи вже посіяли сідирати. В теплицях ще у нас літочко, тому що дивіться, що у нас тут ще знаходиться. Це теплиця з полікарбонату, і тут у нас помідори ростуть, продовжують зверху на арці. А ось знизу, дивіться, нічого ще не посіяно. Є ще трошечки мульчі і все. І це вона вже завершується. Закінчується, переробляється на органіку. А тут ростуть помідори. Дуже цікавий помідор. Маленький цей помідорчик. Такий червоний і з чорними бочками. Тут у нас ростуть дуже цікаві помідори. Вони називаються по-справжньому Мадрид. А на базарі бачила, продають як ананасні і дуже-дуже дорогі вони. Якщо такі помідори за 30 гривень, то ці 120 гривень кілограм. Велика різниця. І у нас в теплиці вони досить добре себе почувають. І сьогодні у нас 14 вересня. І у нас вони ростуть і далі формують плоди. Я їх називаю крапелькою, тому що, ось дивіться, форма дійсно як крапелька. Ось тут все-таки краще видно. Ніби крапелька, ось вона повинна впасти. Набирається. І оці крапельки у нас досить добре себе почувають.
зростають і дуже смачні вони протягом всього сезону. Далі у нас там і жовті, і Белфорд тут гарно себе почуває. Дуже смачний помідор, який ми всі любимо. І тут і Белфорд є. І у нас, далі дивіться, там є ще маленька стар. Жовті помідори. От вони цікаві, вони небагато їх зав'язує по одної, по дві, але вони такі досить здорові. Навіть зараз. І ось тут у нас ціла сімейка. Зараз вони мілкі. І тут же поруч і Белфорд є. Це номерні помідори. Але досить цікаві. Єдине, що мені не подобається, що вони тріскаються постійно. І в цій теплиці, де полікарбонат у нас, покрита полікарбонатом, тут ростуть огірочки. Ось вони. Досить гарно плодоносять і дуже смачні зараз салати з додаванням зеленої цибулі у помідори та в огірки. І дуже-дуже вони смачні. Це у нас теплиця, в якої ростуть помідори та огірки. І це теплиця покрита полікарбонатом. Це у нас плівкова. Теплиця вкрита плівкою. І тут у нас ростуть перці. Перець політ, він продовжує плодоносити. Чудовий перець, смаковитий. Ну і в насінні перцю політ є декілька рослинок високі і зовсім інший у них інші плоди. Вони більш порожнині, а політ все-таки товста-товста така шкірка, товстена і дуже багато самого перцю. І перчик, бачите, тут у нас далі теж ось гарно видно його. Ми вже зібрали буквально вчора ще врожай і на переробку відправили. Зібрали баклажани, вони у нас ось вже і листя, і пасинки, у них все позбирали, тому що ми збираємося вже в кінці вересня займатися тим, щоб готувати ґрунт. Ну, а поки перець наростає ще і баклажани доходять, ті, що залишили. Ось, дивіться, якийсь сорт, який майже вже до верху дібрався до проволоки. Ось такий у нас перець тут. Симпатичний перець, політ. Це посаджений уже пізно, після салату. І такий гарний перець. Це був посередині посаджений, був в кінці квітня. І є у нас тут декілька островків, на яких тут живуть, ростуть. Насіння редису посіяли, і тут редисочки зараз ростуть. Бачите, вони ось тут. Там є такий островок. Тут. І ще є один. Нічого не повинно пустувати. В чому це плюси цього вирощування в теплиці? В тому, що якраз можна вирощувати, навіть коли вже погода погана, там і зливи, і дощі йдуть. А у нас тут в теплиці затишно, і рослинки себе почувають добре. Ось вони такі у нас перчини. Ще є досить багато врожаю. Я думаю, що він встигне до кінця місяця достигнути, бо ми любимо закривати у банки саме перець медовий, а він повинен бути червоним. Так що достигне він ще. Ось такі у нас справи в теплиці. Ви хотіли побачити, що у нас в теплиці. Ми вам показали. В теплиці продовжується сезон. Ростуть овочі, вітаміни, які дуже допомагають нам в тому, щоб на нашому столі завжди були вітамінні, смачні салати, і не тільки салати, страви, які дарують гарний настрій і позитив. Це саме головне. Ось така у нас сьогодні тема. Ми відповіли на ваше питання. Ви просили розказати, показати. І ми показали, що у наших тепличках зараз росте.
А растуть, як бачите, помідори, огірки, перець, баклажани та редис. Ну все добре, бувайте здорові. До нових зустрічей на нашому каналі, в нових відео.